Привіт, друзі! А чи знаєте ви, скільки хвиль української еміграції відбулося до Канади? Та імена перших українських піонерів, котрі вступили на канадську землю? Та хто у 1974 році з українців запропонував створити фестиваль спадщини? На всі ці та на багато інших питань ви зможете отримати відповідь, якщо зайдете на сторінку українського павільйону на фестивалі спадщини, котрий відбудеться 1 серпня. О 10 годині ранку розпочне свою роботу наш щорічний фестиваль. Цього року в онлайн-режимі, але буде не менш цікаво. А для особливо активних учасників нашого фестивалю ми підготували безліч подарунків та сюрпризів. Отже, слідкуйте за нами і побачимось 1 серпня о 10 годині ранку на онлайн-фестивалі спадщини, що у Edmonton. Побачимось!